Доброго дня, шановні панове студенти. Сьогодні ми маємо дві коротенькі лекції. І ці лекції присвячені двом питанням. Це коди Грея, а також друга така частинка, коротенька лекція метрики помилок. Ці лекції є досить цікаві, особливо перші, як кодувати методом Грея, хоча це було відомо ще до нього. Але, як кажуть, все нове – це добре забути старе, хоча воно використовувалося. А друга – це як треба визначати, чи ваше стиск вашого зображення є оптимальним, тобто з допомогою метрик. Ну що ж. Ми зараз почнемо цю лекцію, але перед цією лекцією хочу вам нагадати, як шукати ці лекції. Це не є така складна процедура, якщо, звичайно, є хороший інтернет, особливо працює університетський веб-сайт. Ви заходите на сторінку університету, далі йдете на сторінку механіко-математичного факультету, заходите на персонал. І от кафедра алгебри, топології та основ математики, ви тут можете знайти мене. Відкриваєте і саме в методичних матеріалах, тут є методичний матеріал, який вам може колись навіть пригодяться, тому що мною читалось попередньо. От за цей рік, в кінці цього року, давайте ми подивимося, ось є обчислення геометрії алгебри, і ось є обробка зображення мультиметі. І ось наші дві лекції. Перша лекція. Лекція під номером 8 «Стиснення зображень коди Грея», так? Де є посилання на YouTube-канал. Надіюсь, він відкриється без проблем. А, відкривається. І також друга лекція. Це лекція номер 9. Тут помилково, зараз я помилку це виправив. Лекція номер 9. Стиснення зображень, метрики, помилок. Аналогічно ви можете цю лекцію відкрити на YouTube. Трошки проблематично. Ось бачите, вона зараз відбувається якраз прем'єра цієї лекції. Ну що ж, раз так. Я думаю, що це не буде велика проблема виправити, тому що це лекція номер 9 для мене. Ну і, звичайно, ось ця лекція буде сьогодні прописана на ютубівському каналі після запису. Що ж, дякую вам за вивчення цього, дякую за ваші хороші індивідуальні завдання, які мені присилали по обробці про кодування БМПшок в JPEG-GIF і БМП різними методами. Ми приступаємо до нашої лекції. До зустрічі на лекції. А також нагадую вам всім, що треба здавати індивідуальне завдання номер 1. Дякую. До побачення. До лекції. Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні в нас буде чергова лекція про стиснення зображень. Саме ця лекція буде присвячена кодам Грея. Отже, коди Грея. Методи стиснення зображень, розроблені для конкретних типів графічних образів, можуть успішно застосовуватися для компресії інших типів. Наприклад, будь-який метод стиснення двохрівневих зображень підходить для напівтонових образів, якщо попередньо розшарувати напівтоновий образ на декілька дворівневих і кожен шар стискати незалежно. Уявимо собі зображення з 16 градаціями сірого кольору. Кожен піксель визначається 4 бітами, а тому зображення поділяється на 4 дворівневі. Однак з такого підходу може порушитись основний принцип стиснення зображень. Уявімо два прилеглих 4-бітних пікселя зі значеннями 7 в двійковій системі числення
0, 1, 1, 1 і 8 двійкових систем числення 1, 0, 0. Ці пікселі мають близькі значення, але при їхньому поділі на 4 шари будуть різнитися у всіх 4 шарах. Відбувається це через те, що у двійковому поданні числа 7 і 8 відрізняються чи різняться у всіх 4 розрядах. Для того, щоб успішно застосувати тут метод стиснення дворівневих зображень, необхідно, щоб у двійковому поданні 2 послідовні числа мали двійкові коди, що відрізняються лише на один біт. Таке уявлення чисел існує і називається рефлексивними кодами Грея або RGC – Reflexive Gray Code. Reflected Ray Code. Їх легко побудувати, дотримуючись запропонованого рекурсивного правила. Почнемо з 2 однобітних кодів 1-0. Побудуємо 2 сім'ї двобітних кодів, повторивши 1-0, а потім додамо, додавши зліва або справа, спочатку 0, а потім 1 до вихідної сім'ї. В результаті ми отримаємо 0, 0, 0, 1 та 1, 0, 1, 1. Тепер слід переставити, тобто відобразити симетрично коди другої сім'ї у зворотньому порядку та приписати до першої сім'ї. Тобто, коли будемо говорити відобразити, будемо говорити мати на увазі відобразити симетрично. Тоді вийдуть 4 двобітні коди RGC. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, за допомогою яких можна кодувати цілі числа від 1 до 3. Причому послідовні числа будуть відрізнятися рівно в одному двійковому розряді. Застосуємо цю процедуру ще раз і отримуємо 2 сім'ї кодів довжини 3. 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0 та 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0. Об'єднаємо їх та отримуємо 3 бітові коди RGC. Виконаємо перші 3 кроки для утворення 4-бітних кодів Грея. Додати 0. Ось ми додали 0. Додати одиничку. Ось додали одиничку. І симетрично відобразити. Симетрично відобразили. І переставили симетрично, як бачите. У таблиці зображено, як змінюються окремі біти двійкових кодів, що становлять числа від 1 до 32. Ось ми маємо двійкові системи числення, так? А це є в кодуванні RGC. У цій таблиці в непарних стовпцях наведено звичайні двійкові коди цілих чисел. Жирним шрифтом виділено біти числа i, які відрізняються від початкових бітів числа i мінус 1. Видно, що біт наймолодшого нульового розряду, біт B0, змінюється щоразу, біт B1 змінюється кожен другий раз. А в загальному випадку біт BK змінюється кожного 2 в степені K того цілого числа. У парних стовпцях в таблиці розміщені всі послідовні коди Грея. Під таблицею наведено рекурсивну функцію MATLAB, для обчислення, яка обчислює коди Грея. Як ми бачимо, що з коди Грея між собою для 2 сусідніх чисел так, відрізняється лише на один символ. Коди RGC можна побудувати для цілого числа n і не вдаваючись до рекурсивної процедури. Достатньо застосувати функцію виключення або до n і до його логічного суму на один розряд вправ. Мовою C це запишеться наступними операторами.
Оця таблиця була породжена саме таким виразом, який був записаний цим оператором на осі. Можна зробити такий висновок. Шар, який відповідає найстаршому двійковому розряді у звичайному уявленні зображення, підпорядковується принципу стискування більшої, ніж шар наймолодшого розряду, так? Коли сусідні пікселі мають значення, які розрізняються на одиницю, рівні P і P плюс 1, шанси на те, що їхні менш значущі або більш значущі розряди відрізняються однаково. Отже, будь-який метод компресії, який окремо стискає шари, повинен або враховувати цю особливість розрядності шарів, або використовувати коди Грея для представлення величин пікселів. На наступних трьох рисунках зображено 8 побічних шарів картинки папуги у звичайному двійковому зображенні, це розташовано ліворуч та у вигляді кодів Грея, які розташовані праворуч. Ось наше зображення папуги, так? Ось двійкове зображення, ось зображення у вигляді кодів Грея, так? І тут перші, другі шари відповідних зображеннях представлені. Двійкод, так? Ось і двійковий код, і код Грея. Ось зображено для третіх, четвертих і п'ятих шарів. Зараз того зображення побуде. Ну і, звичайно, і двійковий код плюс код Грея, так, для шостого, сьомого та восьмого шарів зображення побуде, так. Шари побудовані з допомогою програми MATLAB, наведені в наступному рисунку. Ось двійковий код і код Грея. Вони занумеровані числами від 10 найстарше і найбільш значущий біт до одиниці, наймолодший біт. Очевидно, що шар наймолодшого біта не показує жодної кореляції між пікселями. Вони випадкові або близькі до випадкових для обох уявлень двійкового коду та RGC. Однак шари від 2 до 5 демонструють велику кореляцію пікселів для кодів Грея. Ну, давайте подивимося шари від 2. Ось. Від 2, так, до 5. Шари з 6 по 8 виглядають по-різному для двійкових кодів та кодів Грея. Давайте подивимося. Абсолютно різні. Ну, хіба що 8 так близькі, так? А тут абсолютно різні. Але здаються сильно корельованими в обох випадках. На цьому рисунку зображено дві версії перших 32 кодів Грея в їхньому графічному зображенні. На рисунку Б показані коди з цієї таблиці, так ось. Це рисунок Б. Відповідно на MATLAB пораховані. А на рисунку С наведені коди з цієї таблиці. Незважаючи на те, що обидві сім'ї утворюють коди Грея, в них по-різному чергуються біти 0 і 1 у різних побітних шарах. На рисунку Б найважливіший біт змінюється 4 рази. Давайте ми подивимося. Другий значний біт змінюється 8 разів, а біти трьох молодших розрядів змінюються відповідно 16, 2 і 1 раз. Раз.
Якщо використовувати цю множину кодів Грея для розшарування зображення, то середні шари, очевидно, утворюють найменшу кореляцію між сусідніми пікселями. На противагу цьому коди з рисунку C демонструватимуть велику кореляцію в шарах старших розрядів, оскільки там зміна між нулем і одиницею відбувається відповідно 1, 2 і 4 рази за старшинством розрядів. Молодші розряди покажуть слабку кореляцію пікселів, яка наближається до нуля, як і при випадковому розподілі пікселів. Для порівняння на рисунку А зображено звичайні двійкові коди. Видно, що в них, що в цих кодах розряди змінюються суттєво частіше. Бачите, якщо взяти двійкові коди, так, коли мова йде про коди Грея. Теж рисунок. Навіть поверховий погляд на коди Грея, ось на рисунок це, виявляє в них певну регулярність. Більш детальне дослідження виявляє дві важливі особливості цих кодів, які можна використовувати при їхній побудові. Перша особливість полягає у періодичній зміні значень усіх п'яти розрядів. Легко написати програму, яка спочатку встановить усі 5 розрядів в нуль, а потім мінятиме найправіший розряд у кожному другому коді. А решту 4 розрядів мінятиме всередині періоду свого правого сусіднього розряду. Інша особливість кодів Грея полягає в тому, що друга половина таблиці є дзеркальним відображенням першої половини, якщо значний біт встановити в одиницю. Якщо перша половина таблиці вже обчислена, то друга легко виходить за допомогою цієї властивості. Прошу вибачити. На цьому рисунку зображені кругові діаграми, що зображають 4 та 6-бітні коди RGC на рисунку А та звичайні двійкові коди на рисунку Б. Шари розрядів показані як кілець, причому як кільця, так, причому шар найзначнішого біта перебуває всередині. Видно, що максимальна кутова частота коду RGC вдвічі менша, ніж у двійковому коді. Таке циклічне подання кодів Грея не порушує їхню структуру, оскільки перший і останній код також відрізняються рівно в одному біті. До кольорових зображень можна застосовувати методи компресії, розроблені для інших типів зображень. Будь-який метод стиснення напівтонових образів зображень дозволяє стискати кольорові зображення. У кольоровому зображенні кожен піксель складається з 3 кольорових компонентів, наприклад, RGB. Уявімо кольорове зображення, в якому всі компоненти складаються з 1 байта. Піксель описується 3 байтами чи 24 бітами. Але ці біти не можна розглядати як одне число. 3 пікселі, ось такі, 1, 1, 1, 1, 18, 2, 0, 6, 1, 2 та 1, 1, 17, 1, 1, 7, припишу, 2, 0, 6 та 1, 2 розрізняються тільки на одиницю в першій компоненті. А тому вони мають близькі кольори. Якщо ж їх розглянути у вигляді 24-бітних чисел, то вони сильно відрізнятимуться, оскільки вони відрізнятимуться у старшому біті. Будь-який метод компресії, який ґрунтуватиметься на такому розрізанні пікселів, буде дуже неоптимальним. У цьому сенсі найбільш підходящим є метод поділу зображення на кольорові компоненти з їхнім подальшим незалежним стиском методом напівтонової компресії. Ну і метод зважених контекстних дерев зображень є прикладом використання кодів RGC для стиснення образів.
І ще деяка історія кодів Грея. Ці коди названі в честь Франка Грея, який запатентував їхнє використання у кодерах ще у 1953 році. Тобто це відбулося 70 років тому. Однак ця робота була виконана суттєво раніше. Він її подав для патентування вже в 1947 році. Грей працював дослідником у лабораторії Белла. Протягом 30-х та 40-х років минулого століття він отримував декілька патентів у галузі телебачення. Якщо вірити деяким історичним дослідженням, то ці коди вже застосовувалися Баутом в телеграфії ще в 70-х роках 19-го століття. Але тільки після винаходу комп'ютерів ці коди стали широко відомі. Коди Баута складалися з 5 біт на символ. З їхньою допомогою можна передавати 32 на 2 мінус 2, тобто 62 символи. Кожен код має два зміст або значення. Зміст позначався LS і FS кодами. Вони стали дуже популярними. І в 1950 році вони були прийняті як стандарт N1 міжнародного телеграфу. Ці коди також використовуються в багатьох комп'ютерах першого та другого покоління. Ну що ж, на цьому я буду завершити коротеньку свою лекцію. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних лекціях і на практичних заняттях. Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки зображень та мультимедіа. І сьогоднішня наша чергова лекція під номером 9, яка грізно буде називатися лекція про стиснення відображень 3, де насправді присвячена такій темі, як метрика помилок чи метрики помилок. Що це таке? Ну, давайте почнемо. Розробникам методів стиснення зображень із частковою втратою інформації необхідні стандартні метрики для вимірювання розбіжності відновлених зображень і вихідних зображень. Чим ближче відновлений образ до вихідного, тим більшою має бути ця метрика. Її зручно називати метрикою подібності. Ця метрика повинна бути безрозмірною і не надто чутливою до малих змін зображення, що відновлюється. Загально прийнятою величиною, яка використовується для такої мети, служить пікове відношення сигнал-шум, або ще абревіатура записує PSNR, що англійською мовою транслюється як Peak Signal to Noise Ratio. Воно відоме всім, хто працює в цій галузі. Його легко обчислювати, але воно має досить обмежене, наближене відношення до розбіжностей, які виявляються органами зору людини. Високе значення Peak Signal to Noise Ratio або PSNR означає певну схожість реконструйованого та вихідного зображення. Але воно не дає гарантії того, що глядачеві сподобається відновлений образ. Позначимо через P і піксель вихідного зображення, а пікселі відновленого зображення будемо позначати через QE, де E від одиниці до N пробігає значення. Дамо спочатку значення середньоквадратичної помилки, ну або ж її абревіатурою запишуть MSE. Англомовна трансляція – це mean square error, яка дорівнює mean square error, дорівнює одиниці поділити на n, помножити на суму i від одиниці до n, pi мінус qi до квадрату суму таких величин. Ця величина дорівнює середньому квадраті помилок, тобто різниць пікселів двох зображень. Величина RMSE або корінь середньоквадратичної помилки root of mean square error
визначається як квадратний корінь числа mean square error або MSE, а величина PSNR дорівнює за означенням 20 помножити на логарифм десятковий відношення максимум ПІ модулів ПІТих так на RMSE. Знак абсолютної величини зазвичай буває непотрібним, оскільки пікселі рідко бувають від'ємними. Для дворівневих зображень чисельник дорівнює одиниці. Для напівтонованих образів, пікселі яких складаються з 8 бітів, чисельник дорівнює 255. Для зображень використовується лише компонента кольору. Чим більше схожість між образами, тим менша величина RMSE, а отже більше PSNR. Величина PNSR безрозмірна, оскільки одиницями вимірювання і чисельника, і знаменника є величини пікселів. Однак через використання логарифмів говориться, що величина PSNR вимірюється в децибелах. Позначення коротке dB. Використання логарифмів згладжує величину RMSE, робить цю величину менш чутливою. Наприклад, ділення RMSE на 10 означає множення PSNR на 2. Зазначимо, що величина PSNR не має абсолютного значення. Безглуздо говорити, що і PSNR дорівнює, скажімо, 25, тоді це добре. Величина PSNR використовується лише для порівняння продуктивності різних методів стиснення та вивчення впливу різних параметрів на продуктивність того чи іншого алгоритму. Наприклад, комітет MPEG використовує суб'єктивний поріг PSNR, який дорівнює 0,5 дБ, при включенні кодової оптимізації, оскільки вважає, що поліпшення цієї величини буде помітно для ока. Зазвичай величина PSNR змінюється в межах від 20 до 40, якщо значення пікселів перебувають в інтервалі 0,255, то RMSE дорівнює 25,5. Дає RSNR, що дорівнює 20, а при RMSE рівному 2,55, величина PSNR дорівнює 40. Значення RMSE дорівнює 0 зображень. Дає для PSNR результат нескінченність, точніше невизначеність. При RMSE, що дорівнює 255, величина PSNR дорівнює 0. А якщо величина PSNR більше, ніж 255, то величина PSNR буде від'ємною. Слухачам моїх лекцій буде корисно відповісти на таке запитання. Якщо максимальне значення пікселя дорівнює 255, чи значення RMSE може бути більше за 255? Відповідь буде ні. Якщо величина пікселя належить інтервалу від 0,255, то різниця PI-QI буде не більша за 255. У найгіршому випадку вона дорівнювати 255. Легко бачити, що тоді величина RMSE дорівнювати 255. Деякі автори визначають величину PSNR за такою формулою. PSNR дорівнює 10 на логарифм десятковий частки максимум ПІ ПІ тих в квадраті на RMSE. Щоб ці формули давали однакові результати, логарифми множаться на 10, а не на 20, оскільки логарифм десятковий від а квадрат – це два логарифми від а. Тут я перепрошую, пропущена літера а. Нагадаємо, що символом алгеми позначаємо функцію десяткового логарифму, тобто логарифм від а – це десятковий логарифм від а. Так? Характеристика, яка близька до цих значень, є відношення сигнал-шум. SNR, Signal to Noise Ratio.
Вона визначається за формулою, у знаменнику стоїть величина RMSE вихідного образу. Ось вона визначається за такою формулою SNR, дорівнює 20 логарифм десятковий, від коріння квадратного одиниці на R, суми і від одиниці до N, P і того в квадраті поділити на RMSE. На цьому рисунку наведено функцію для системи MATLAB, що описує своє значення PSNR для двох зображень. Вона викликається як RSNAB, так? Припишу PSNRAB, де A та B – два файли зображення. Зображення повинні мати однакову роздільну здатність, і значення пікселів повинні лежати в інтервалі 0-1. Іншою спорідненою величиною для PSNR служить відношення сигнал шум квантування – SQNR – Signal to Quantization Noise Ratio. Ця величина вимірює вплив ефекту квантування на якість сигналу. Вона визначається виразом SQNR дорівнює 10 логарифмів десяткових відношення сили сигналу до помилки квантування, де помилка квантування дорівнює різниці між квантованим і вихідним сигналом. Інший підхід до порівняння оригінального та відновленого зображення полягає в побудові різницевого зображення та оцінювання його якості візуальними спостереженням. Інтуїтивно, різницеве зображення дорівнює DI, це різниця PI мінус QI, де відповідно PI – це є вхідний, а QI – вихідний, так? Тобто початковий і кінцевий. Так? Однак такий образ важко оцінити на око, оскільки значення пікселів DI є малими числами. Якщо нульове значення відповідає білому кольору, то такий різницевий образ буде майже невидимий. Навпаки, якщо нуль відповідає чорному кольору, то різниця буде занадто темною для вироблення точного судження. Найкращі результати можна отримати, використовуючи формулу DI дорівнює A помножити на P мінус QI плюс B, де A – параметр амплітуди, зазвичай мале число, наприклад, 2, а B – половина максимального значення пікселя, зазвичай це 128. Параметр A потрібен для збільшення малих різниць, а параметр B зсуває різницевий образ з крайні білого в бік чорного в область комфортного для ока сірого кольору. Ну що ж, на цьому я закінчую свою лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам здоров'я, успіхів і щастя. До побачення, до зустрічі на лабораторних заняттях. До побачення.